Традиційно після зими ям та вибоїн на автошляхах більше. Та цієї весни дорожників можна було зустріти значно частіше, ніж у попередні роки. Не минуло й півроку, а дороги знову потрібно латати, а якщо точніше – вирівнювати. Адже через сильну спеку дорожнє покриття починає плавитись. Чи то шар асфальту тонкий, чи занадто важкий автомобіль їздить дорогами Закарпаття, але буквально за останні кілька тижнів лише на невеликому відрізку однієї з основних автомагістралей області з'явилось не один десяток ось таких вмятин. Де-не-де вмятині вже підлатані, та це не вирішує ситуацію. Водії кажуть, в одному місці їх латають, та через кілька метрів вони знову утворюються. Може за перевес машин, які їздять такі важкі фури, я не знаю, але ями вроді латають, і ями постійно є. Всі автомобілі то у ярках постійно в аварії потрапляють із-за цих ям, із-за цих кочугур по бокам дороги. Ну, ще хуже їхати, як було, бо шитер на дорозі. Вмятини виходять, бачите самі там, які вмятини виходять усяда. Причина такої ситуації, на думку закарпатців, як безвідповідальність водіїв вантажівок, які нерідко їздять перевантажені, так і погана якість асфальту. Та вся справа в температурі повітря, тому перш за все потрібно попереджати та контролювати учасників дорожнього руху. Наприклад, при температурі 30-32 градуси, температура асфальту може сягати 60-70 градусів, що розм'якшує його і приводить до утворення колійності, нерівності, руйнування асфальтобетонного покриття. І тому важливо забезпечити, щоб водії виконували вимоги дорожніх знаків. Обмеження руху автошляхами області вантажівок загальною вагою більше 24 тонн та осьовим навантаженням більше 7 тонн з 10 ранку до 10 вечора діє вже з 1 червня. Та працівники патрульної поліції кажуть, майже щодня зупиняють порушників. Розроблено відповідний план заходів, встановлені службою автомобільної дороги відповідні дорожні знаки на всіх в'їздах доріг в область, а також на виїздах із митниць. А саме встановлення обмеження вагового навантаження на віз, загальної ваги і температурного режиму. Тобто, відповідно, відповідно за порушення правил дорожнього руху, а саме вимог дорожніх знаків, патрульна поліція притягує водіїв до адміністративної відповідальності. Це не стосується обмежень для швидкопсуючих, наприклад, таких продуктів або інших товарів, які швидко псуються, і інших, які задіяні там в техногенних ситуаціях, інші. Щоправда, працівники Куртрансбезпеки можуть перевірити вантажівки наразі лише за супровідними документами, в яких зазначається вага. Пересувний пункт габаритно-вагового контролю, який діє на Закарпатті, зараз передали Одеській області, оскільки рух там більш інтенсивний. Та незабаром на Закарпатті з'явиться таких комплексів аж 3. Службою автомобільних доріг спільно з управлінням Національної поліції та Укртрансбезпеки на сьогоднішній день проведено обстеження перспективних місць для здійснення габаритно-вагового контролю, тобто встановлення нових місць і облаштування їх у відповідності до вимог чинного законодавства, де б ці мобільні комплекси могли бути розміщувати і здійснювати контроль за дорогами. Хоч літо вже завершується, високі температури поки не спадають, тож, аби зберегти дорожнє покриття, водіям сьогодні варто подумати про те, якими дорогами вони будуть їздити у недалекому майбутньому.